19 лютого, Майдан Незалежності, ранок, дерев'яний щит, я себе впізнаю по бафу тут. Сергій Марчук показує фото 9-річної давності. Під час Революції Гідності, розповідає, вийшов на Майдан, щоб боротись із тодішнім режимом. Тотальна несправедливість, тотальна корупція. Та за славу Україні тебе могли там в морду тобі дати. І на той час у нас, молодих людей, була можливість щось змінити. Зека, президента країни, ну, який керував цілою країною. Сергій Марчук брав участь у мітингах в листопаді 2013 року та в лютому 2014-го. Тоді, каже, почали зіткнення протестувальників із Беркутом. На Грушевського вперше відчув берці державного виконавчого органу системи МВС на собі. Було досить неприємно. Перші хлопці отримали таких добрячих прощуханів, але ми не давали задню, якби, і вже в той час було вирішено формувати нашу сотню. У мене була постійна температура, я хворів, але все одно заступали на нічні чергування на барикади і потихеньку виловлювали цих мутаків проросійських вже на той час в околицях самого Майдану. 18 лютого Сергій разом з іншими учасниками протесту вийшли під стіни Верховної Ради. Потому у той же день чергували біля профспілки до моменту її підпалу. Ми вийшли з заднього двору, бо вже там не було можливості тримати його. Обійшли і тримали саму передню барикаду по Хрещатику від українського дому. І тоді я вийшов на барикаду і не зрозумів, що сталося, тому що я просто взлетів. В той момент БТР врізався в барикаду, я просто лечу, впав добре на шини, там, я не знаю, довгий час. Лежав, прийшов до тями, відійшов, знайшов своїх хлопців, пішли, перекусили, знову переформувалися, стали в цю черепаху. Щами крилися, і в той момент я відчув, що мені щось прилетіло в спину. Це на ваше прохання. Я взяв цю штучку, вона мені тоді поламала ребра, я дістав її з бронежилета. Каже, 20 лютого орієнтовно о 7:30 ранку після повалення барикад мітингувальники побігли на вулицю Інститутська. Ми погнали біля годинника вгору, піднялися біля моста з хлопцями. Зрозумів, що вже там стріляють не тільки гумовими кулями, тому що, ну, вже було зрозуміло, бо понесли перших поранених, вбитих. З невідомих причин загорівся міліцейський автобус, біля якого ми стояли. Пішли від нього вниз відступати, де стоїть хрест, донизу. І вже там зустрів наших хлопців сотні. І вже ми розуміли, що йде повноцінний розстріл. Каже, за час протистояння Беркуту загинули його друзі: Олександр Храпаченко, Іван Городнюк, Едуард Гриневич, Василь Мойсей, Сергій Байдовський та Іван Тарасюк. Розповідає, з їхніми сім'ями спілкується донині. Вони, хто б там ще не говорив, вони сам на сам лишаються з бідою. Ми там можемо подзвонити до мами, до брата, до дружин, підтримати, поспілкуватися, прийти на пам'ятні дати. З кимось навіть породичалися, ми там хрестили дітей вже з родичами, бо дуже хороші сім'ї такі були. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.